Слава Україні! Розпочала 728-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили дві безуспішні спроби ворожого наступу в районі Синьківки Харківської області. Thank you.